Міністр інфраструктури, напевно, вирішив подати свою кандидатуру до книги рекордів України щодо кількості появи у мас-медіа за свою каденцію. Продовжуючи тенденцію минулого року, коли Володимир Омелян з'являвся на різноманітних телеканалах ледь не найбільше з усіх членів українського уряду, міністр і нині продовжує хизуватися проджектами, котрі при гарному аналізі не те, що не несуть Україні зиску, а й просто завдають чималих збитків. Візьмемо до прикладу крайню з найгучніших угод. Укрзалізниця та американська компанія General Electric підписали 15-річний договір на модернізацію тяглового парку і постачання нових локомотивів в Україну. За словами президента України Петра Порошенка, який взяв участь у підписанні документа, це найбільший контракт General Electric в Україні за всю історію. Перше постачання заплановане вже на осінь цього року. Ми маємо наповнити україно-американські відносини абсолютно конкретним і практичним змістом. І це відбулося. Ми домовилися про співпрацю в оборонній сфері, ми домовилися про співпрацю в енергетичній сфері, домовились про співпрацю в машинобудуванні, в транспортному будуванні, в харчовій переробній промисловості, в різкому збільшенні американських інвестицій в Україну. Як наголошують всі офіційні рупори діючої влади, перший етап угоди з General Electric передбачає постачання першого тепловозу, виготовленого в американській Пенсільванії вже наприкінці вересня цього року, та ще 29 вантажних дизельних локомотивів GE TE-33A з рівнем локалізації 10% до кінця першого кварталу 2019 року. Насправді ситуація дещо інша. Згідно з умовами угоди, Україні треба заплатити 100% передоплату і лише після цього американська компанія впродовж 12 місяців має поставити 30 тепловозів. Тобто, якщо українська влада зараз традиційно для себе затримається із необхідною проплатою за нинішнім курсом 27 мільярдів гривень з державного бюджету, то за місяць, за прогнозами провідних фінансистів, ця сума вже може бути більшою на кілька мільярдів через сезонне зростання курсу валют. Відповідно, можливі затримки із здійсненням 100% передоплати для американців і звідси і перенесення термінів постачання. І це лише перший фінансовий аспект. Другим хотілося б відзначити вартість тепловозу для України. 30 локомотивів стануть «Укрексімбанку», який на умовах фінансового лізингу придбає їх в General Electric у понад 140 мільйонів гривень. Тобто одна машина коштуватиме 4 мільйони 680 тисяч доларів. Це 128 мільйонів гривень. Люди добрі, цей тепловоз ніколи не окупиться для «Укрзалізниці». Більш того, у нашій країні, котра, як запевняють можновладці, докладає усіх можливих та навіть неможливих зусиль для боротьби із корупцією, один локомотив коштує щонайменше вдвічі дорожче, ніж такі ж саме в інших країнах. Приміром, угода між General Electric та індійськими залізницями, де за 2,5 мільярди доларів домовлено придбати 1000 тепловозів, вартість одного тепловоза виходить у 2,5 мільйони доларів. Або Казахстан, про який проект «Транспорт» розповідав ще кілька місяців тому, де General Electric також створило спільне підприємство. За 310 локомотивів TE-33A було сплачено 650 мільйонів доларів, тобто 2 мільйони 100 тисяч за один тепловоз. Для України ж, нагадаю, вартість цієї машини 4 мільйони 680 тисяч доларів. А додайте ще до цього лізингові платежі «Укрексімбанку» і стають ці локомотиви просто золотими. Виходить, фінансовий лізинг зі 100% передоплати та понад 200% переплатою. І ви кажете після цього, що в Україні борються із корупцією, просто не смішіть. Не менш важливим фінансовим порушенням є відсутність тендеру при укладенні угоди із General Electric.
А це прописано вітчизняним законодавством. А де ж поділися прихильники модного лозунгу «Купуй українське, плати українцям»? Чи вони не угледіли у цій угоді, як то зараз кажуть, зради? Чи, може, з ними просто вчасно домовились? А як же ProZorro? А як же український виробник? А як же конкурентні засади? Уряд закуповує за державні кошти обладнання певної компанії, а вітчизняні заводи залишаються без замовлень. Це знов-таки, як зараз кажуть, перемога. Без тендеру вдалося обійтися завдяки черговим прогалинам у законодавстві. Як я вже згадував, «Укрзалізниця» експлуатуватиме тепловози на умовах фінансового лізінгу. Купувати їх буде державний «Укрексімбанк» за рахунок своїх коштів під гарантії американського «Сітібанк». Техніка буде частиною його активів, яку він віддасть у лізінг «Укрзалізниці». Така схема дозволяє обійти необхідність конкурсного відбору постачальників. Хоча General Electric далеко не єдина компанія на цьому ринку. Свої послуги та розробки пропонували «Укрзалізниці» китайська CRRC, німецький Siemens спільно з чеською «Шкода», канадська «Бомбардія». Своє ж виробництво Україна втратила через втручання колишнього братнього народу в адміністративний устрій нашої держави. Адже тепловози до 2014 року виготовлялися лише у Луганську, де нині завод фактично розпиляний на металобрухт та вивезений разом із документацією до Росії. Та й до цього, відверто кажучи, справи в «Укрзалізниці» із Луганським тепловозом не йшли. Постійно не вистачало фінансування на закупівлю тепловозів, і звідси й показник аж у 8 придбаних локомотивів за останні років 20. Хоча й тут міністр інфраструктури не втрачає оптимізму і вже мріє про постачання українських запчастин для усього світу. «Залізниці швидкістю 500-600 км на годину відходять в минуле з появою гіперлупу. І я вірю, що для України це нове майбутнє, яку ми сьогодні відкриваємо для себе. Ми хочемо, власне, дати наукове обґрунтування, розробити технологію, яка буде застосовуватися в Україні, і спорудити перший тестовий майданчик в місті Дніпро для розвитку цього нового транспорту в нашій державі». І подібне твердження нічим іншим, як черговою вигадкою міністра, і назвати важко. Минулого року представники GE вивчили потужності державних Дніпропетровського електровозобудівного та Запорізького електровозоремонтного заводів. Але виготовляти потрібно локомотиви не на електриці, а на важкому пальному. Тому обом було відмовлено. Підсумку вирішили зупинити свій вибір на Крюківському вагонобудівному заводі, який вже давно є фактично приватним підприємством родини Приходьків через різноманітні естонські, британські та українські компанії. Завод ще після Другої світової війни очолив Іван Приходько, ім'ям якого понад 20 років тому названо одну з вулиць Кременчука. А з 60-х років минулого сторіччя тут вже почав працювати і його син Володимир. Спочатку слюсарем, техніком-конструктором, головним інженером, а з 1988-го став гендиректором і потроху фактично приватизував підприємство. Так от, у відповідь на заяви міністра про видатні обсяги виробництва деталей для американських тепловозів на КББЗ, зазначу, що Володимир Приходько заявив нашим колегам з видання «Телеграф» про створення в результаті подібної співпраці аж кількох десятків робочих місць. До того ж, серед озвучених нинішнім керівником «Укрзалізниці» Євгеном Кравцовим українських деталей для американських локомотивів немає якихось унікальних, що мали б постачатись виключно з України. Сигнальні та радіосистеми, деякі елементи кабіни, елементи корпуса тощо. Тож про світові масштаби постачання комплектуючих Мінінфраструктури напевно краще забути. Також слід згадати, що під час первісних переговорів йшлося серед іншого і про інвестиційну угоду, згідно з якою компанія профінансує створення бази для виробництва та модернізації локомотивів на одному з заводів «Укрзалізниці». Подібним чином розгорталася справа у Казахстані, де на налагодження виробничих потужностей американцями було окремо виділено 20 мільйонів доларів. В Індії ця сума взагалі обчислюється 300 мільйонами вічно зелених.
В Україні зась. Вкладайте самі. Окрім усього переліченого, хотілося б зробити акценти на факті закупівлі саме тепловозів. Звісно, парк магістральних локомотивів на важкому пальному в Україні потребує оновлення. Але чи новими машинами? Адже на сьогодні, в кращому випадку, лише кожен третій тепловоз в Україні є робочим. Переважна їх більшість стоїть, умовно кажучи, попід парканом в очікуванні ремонту, на який грошей немає. А ось відвалити General Electric понад 27 мільярдів можливість є. А якщо підрахувати, то ремонт наявних в Укрзалізниці понад 600 двосистемних тепловозів, насамперед із заміною двигуна на більш новий економічний агрегат, коштував би приблизно третину від закупівлі американських машин. До того ж, над двигунами в Україні працює спеціальний завод імені Малишева. До того ж, деякі транспортні експерти наголошують, що для підвищення ефективності перевезень Укрзалізниці варто було б зосередитись на закупівлі не тепловозів, а електровозів. Мовляв, наша держава має дуже обмежені поклади нафти, а отже закупати пальне доведеться за кордоном. В той же час енергетика в нас потужна, навіть 4 діючі АЕС є в наявності. Тож, здається, на електровози в майбутньому потрібні менші витрати. До того ж, в Україні є реальні, худобідно, але працюючі підприємства з виготовлення локомотивів на електротязі. На початку 2000-х Siemens спільно з Дніпровським електровозобудівним заводом, який тепер має назву НПК «Електровозобудування», запустили виробництво вантажопасажирських електровозів ДС-3, які тоді були найсучаснішими на пострадянському просторі. Укрзалізниця замовила понад 100 таких електровозів, але після постачання 18 локомотивів складання згорнули. У 2013 році на Запорізькому електровозоремонтному заводі, який входить до структури Укрзалізниці, прагнули організувати виробництво електровозів «Шкода». Тоді передбачалося, що залізничне відомство побудує у Запоріжжі новий цех з випуску локомотивів вартістю 120 мільйонів доларів. І потім за чеською ліцензією буде виробляти локомотиви не лише для України. Однак потім вирішили, що Україна не може собі дозволити виділення 120 мільйонів доларів. Проект закрився. 3 роки тому Hyundai проводив переговори з Новокраматорським машинобудівним заводом щодо організації складання в Україні електропоїздів. Однак проект не запрацював. Втім, і це ще не всі незрозумілості. На НПК «Електровозобудування» нещодавно заявили, що для розробки сучасного локомотива потрібно не менше 5 років розробок та інвестицій. При цьому одночасно робити електровози за старими кресленнями не становить жодних проблем. А 5 років не виглядають таким вже тривалим терміном. Адже той же контракт із General Electric укладений на 7 років. До того ж, здається, на оновленні Укрзалізниці американськими тепловозами розтрати державних коштів не закінчаться. Адже посол України в Сполучених Штатах Валерій Чалий заявив, що наступним кроком будуть американські вагони. А у цій справі українці, як відомо, майстри ще від часів СРСР. Втім, гроші цілком можливо знов підуть з України.